ранку, Петре. Чудові новини для футбольних уболівальників. Матчі плей-офф української прем'єр-ліги за путівку в Лігу Європи УЄФА відбудуться з глядачами. НСК Олімпійський, який прийматиме поєдинки Колоса з Дніпром 1 та Маріуполя з Олександрією, можна заповнити на чверть, але із дотриманням правил безпеки. Якщо все пройде успішно, на наступні матчі стадіони дозволять заповнювати аж наполовину. Такого повороту подій навряд чи чекав хоча б один фанат «Динамо Київ». Команду може очолити колишній наставник донецького «Шахтаря», з яким пов'язані найбільші здобутки гірників в новітній історії – Мірча Луческу. Кияни після останнього туру чемпіонату залишилися без наставника, Олексія Михайличенка звільнили і до кінця місяця керівництво клубу має представити нового керманича. Після відмови Сергія Реброва повернутися до Києва пропозицію попрацювати в столичній команді начебто отримав і румунський фахівець. Мірча Луческу не відкинув цей варіант, але взяв паузу. Чутки про переговори активно ширяться серед прихильників команди. Найуспішніший тренер в історії донецького «Шахтаря» нині без роботи. Торік в грудні він залишив збірну Туреччини. Ще один кандидат – Славолюб Муслін. Сербська преса стверджує, що 67-річний фахівець близький до підписання угоди. Муслін добре відомий українцям. У середині 2000-х він працював з донецьким металургом. Міланський «Інтер» втратив навіть теоретичні шанси випередити Ювентус і стати чемпіоном Італії. Тож єдиний, хто поки складає конкуренцію туринцям – Аталанта Руслана Малиновського. Поразка викинула Наполі із зони Ліги Європи УЄФА. Тепер підопічні Гатузо програють Мілану 3 очки. Сьогодні зіграють завершальні поєдинки 35-го туру. Удінезе прийме лідера Ювентус, а четвертий Лаціо грає проти Кальярі. Про таке чемпіонство можна лише мріяти. Англійський Ліверпуль навіть після здобуття титулу в Англії не втомлюється бити рекорди. Червоні оновили досягнення. 3-й сезон поспіль команда не програє домашні матчі. Не став винятком і поєдинок 37-го туру проти Челсі. Оскільки трибуни були порожні, фани почали збиратися під стінами Енфілда задовго до початку цього матчу, звісно, ігноруючи всі правила соціальної дистанції. Сотні прихильників червоних вітали футболістів, як ті заїжджали на стадіон, а потім стежили за самою грою. Було багато шуму, фаєрів, а от маски вдягав далеко не кожен. На відміну від Ліцца, де фани влаштували бійки з поліцією, в Ліверпулі у правоохоронців роботи майже не було. Тому загальне відчуття свята ніщо не зіпсувало. Юрген Клопп після гри світився від щастя. Нині у мене неймовірні відчуття. Так, могло б бути гірше, якби ми програли, а могло б бути і краще. Челсі билися за Лігу чемпіонів. Мої ж хлопці могли вже засмагати на пляжі, але показали надзвичайний футбол. Я пишаюся тим, що працюю в такій команді. Золоті медалі гравці Ліверпулю отримали після матчу з рук легенди Кенні Далгліша, який був учасником останнього тріумфу клубу ще 90-го року. А щодо самого матчу, Ліверпуль навіть без турнірної мотивації розтрощив Челсі 5-3, відзначив гол Роберто Фірміно. Він заробив рахунок 4-1, і це його перший м'яч за останні 1,5 року. А востаннє Фірміно забивав Тоттенгему ще 479 днів тому. Челсі після цього поєдинку скотилося на 4-те місце в прем'єр-лізі і в останньому турі ризикує взагалі вилетіти з Ліги чемпіонів.